2 червня 1891 року у правила футболу запровадили пенальті – покарання за грубі порушення гри. Ідея пробивати штрафний належить ірландському голкіперу Вільяму Маккруму. Саме він запропонував призначити безперешкодний удар по воротах із відстані 11 метрів, але лише в тому разі, якщо гравець навмисно порушує правила гри. Футбольне нововведення автор назвав «death penalty», що в перекладі з англійської означає «смертельний вирок». Перший офіційний пенальті в історії футболу пробили в одному з матчів чемпіонату Шотландії 22 серпня того ж самого 1891 року. А сьогодні пенальті – це невід'ємна частина футбольної гри. Серед так званих королів 11-метрових – аргентинець Ліонель Мессі, португалець Кріштіану Роналду, швед Златан Ібрагімович. Сьогодні 104 роки від дня народження Юрія Тимошенка, відомого естрадного артиста. Для українського глядача уродженець Полтави знаний передусім як учасник легендарного гумористичного творчого дуету «Тарапонька та Штепсель». Зі своїм сценічним партнером одеситом Юхимом Березіним Тимошенко познайомився у столичному театральному університеті. Майбутні колеги ділили кімнату в гуртожитку. 1 квітня 1939-го естрадний дует 19-річних Тимошенка та Березіна дебютував на студентському капустнику. Знову-таки, разом вони потрапили і на фронт Другої світової, де виступали у складі фронтового ансамблю «Пісні й танцю». Блискуче почуття гумору вирізняло їх з-поміж інших. Творчий дует «Тарапунька та Штепсель» проіснував 40 років і мав шалений успіх. 2 червня 1953 року відбулась коронація королеви Великої Британії Єлизавети II. Її величність очолила країну після смерті батька. На той момент їй було 25. Традиційну церемонію провели у Вестмінстерському аббатстві. На урочистості юна королева була вбрана у білосніжну атласну сукню, прикрашену гербами Великої Британії та співдружності націй, які вишили золотими і срібними нитками. Автор сукні – придворний дизайнер королеви Нормар Гартнелл. Він працював над вбранням 8 місяців. Вперше в історії коронацію транслювали по телебаченню. Подія зібрала біля екранів майже 27 мільйонів людей. Єлизавета II правила країною 70 років і встановила рекорд із перебування на британському престолі, ще за життя ставши одним із символів Сполученого Королівства. А яким буде 2 червня 2023 року, залежить від кожного з нас.